сьогодні ми з вами розмовляємо про... Далі продовжуємо, звісно, що про кольори. Ми дізналися в кольорознавстві основні такі моменти про колір, але нам, як перукарям, з вами все ж таки треба поговорити про цифрову систему у воротниках. Тобто ми з вами, коли бачимо, отак бачимо фарбкарту, та? Ну, любої фірми, та? Не прив'язуємося до конкретної, просто будь-якої фірми ми бачимо фарбкарту, бачимо отакі зразки різних там відтінків волосся, та? І завжди біля них є цифри, правда? І коли ми бачимо також з вами тюбики та? З фарбою, ми теж бачимо там лише цифри. Правда, професійна фарба, ну не професійна, ми можемо бачити ще якусь картинку. І переважно та картинка, як життя показало, не відповідає потім дійсності. Насправді та картинка і ті назви, які є там на тих непрофесійних барвниках. Але от якраз професійні барвники, вони мають певну цифрову систему. Ми завжди бачимо там 3-4, по-різному може бути насправді. І відповідно, що ми повинні як перукарі вивчити цю всю систему цифрову і розуміти, що кожна та циферка означає, і, власне, вміти прочитати колір фарби, відтінок фарби, її насиченість і так далі, розумієте мене? Ось, і щоб насправді в професійних фарбах, якщо ця цифра конкретно відповідає за щось, за якийсь колір чи відтінок, то точно то воно насправді і буде. Бо ну, в непрофесійних є якісь такі нюанси. До цього ми розуміємо. Тепер повинні ви також розуміти, що є така міжнародна цифрова система, де ми чітко це все маємо вивчити собі і розуміти, що щось за щось відповідає. Там, від одинички до десяти і так далі. За кожен має свою якусь там якесь значення, та цифра. Але також кожна фірма може трішки коректувати цю свою цифрову систему якби під себе. Вони там щось собі придумали, винайшли, і вони ще щось по-іншому. Тобто може таке бути, що по міжнародній системі, наприклад, там цифра 5 означає червоний відтінок, а в іншій фірмі це може означати махагон, змішаний червоний з синім. Ми про це будемо говорити. Ну, тобто це такий, називається відтінок махагон, там є багато червоного і трішки синього. Ну, трішки відрізняється від чистого червоного. І оці цифри дуже часто, 5 і 6, вони іноді переставляються місцями. То та відповідає за червоний, то інша. І такого ще може бути в інших відтінках різниця. Але так чи інакше, ми з вами переважно все ж таки сильно не відштовхується кожна фірма від тої міжнародної системи. Наприклад, якщо говорити там про фірму L'Oréal, скажімо, найпрофесійнішу в цілому світі, це номер один, цей бренд. Власне, ми точно не помилимося, там все це буде відповідати в цій міжнародній системі. І відповідно, дивіться, коли ви, власне, відкрили фарбкарту будь-яку, вам треба звернути, у нас є такі два основні поняття. От коли ми говоримо про цифри, там, от, наприклад, напишемо собі будь-яку, будь-який барвник. Такий навгад, і в нас завжди перша цифра, це називається рівень глибини тону. Іншими словами, це називається світлота волосся. Тобто, насправді, світлота волосся – це те, що ми з вами народилися. Тобто, хтось народився русявий, хтось блондинкою народився зразу, хтось брюнетка, хтось чорна – це все називається світлота. Когось вона, той рівень світліший, когось темніший. Також хтось міг народитися рудим від природи, це теж та теплий пігмент і є таке. Дві наступні цифри – це переважно у всіх професійних виробниках, особливо по міжнародній системі, стоїть дві цифри після крапки. Але насправді кожна фірма може розробляти по-іншому і може стояти не лише дві, може стояти три, може стояти чотири, може також бути ще буква. Якась літера, наприклад, англійська дуже часто, може також стояти. І це буде відповідати за щось, за якийсь певний відтінок. Але ми повинні розуміти про те, що ми, от коли починаємо працювати з фірмою якоюсь новою, звісно, що обов'язково треба ознайомитися з цією цифровою системою в тій фірмі, правда? Вивчити і розуміти потім, що за що відповідає, щоб у нас не було якихось таких несподіванок потім під час фарбування. Зрозуміли? Зрозуміли. Ось, і оця ці дві цифри на
називається кольоровий напрям. Тобто перша цифра відповідає за те, чи фарба світла, чи темна. Так, образно. А оці дві наступні цифри, чи дві, чи три, чи чотири, вони відповідають за кольоровий напрям. Наскільки вона там якась, чи холодна, чи тепла, чи яскрава, чи пастельна і так далі. Зрозуміли? Зрозуміли. Тепер, от, власне, коли ми відкриваємо карту, в даній фірмі тут є від двійки починається, але насправді в міжнародній системі починається від одинички. І бачите, як стоять цифри? Чим нижче, чим темніший відтінок, тим менше цифри. Тобто 1-0 це буде чистий чорний. 2-0 там брюнет. Зараз ми то будемо писати обов'язково, щоб ви не путалися по цій міжнародній системі. Далі, тобто вона розтане, йде до блондинки. Розумієте? Тут, бачите, закінчується 12-те рівне, хоча, знову ж таки, 11-й тут відсутній в даній фірмі. Перескочили, був 10-й і зразу залишили 12-й. То немає такого принципового значення, саме основне, що повинні розуміти, чим вища цифра, оця перша, тобто максимально у нас може бути 12, хоча в міжнародній системі навіть 14. Але переважно використовується лише 12, тому що це все-таки вже виходить масло-масляне, знаєте. І немає такого вже змісту використовувати, тобто будь-яка фірма, вона переважно зупиняється на 12-му рівні глибини тону. І до чого я веду? Чим вище, тим світліший рівень глибини, чим нижче, тим темніше. Зрозуміли? Ось. І ви бачите, що стоїть воно все з нулем. Оце означає, що це є чистий, такий натуральний пігмент. Ну, про що мова? Він не є ідентично натуральний такий, з яким ми народилися. Тому що такого не можна винайти ідеально ідентичного кольору, з яким народжується кожна людина. Розумієте? Це все дано Богом і воно ніяк, якби ми так порівнювали детально, все рівно ми не знайдемо схожого відтінку, розумієте, в житті, в природі. Але наближено, якщо їх так розділити, то це от будуть оці там 10-12 рівнів, і вони, оцей нуль означає, що там немає ніякого зайвого відтінку, лише отакий натуральний природний. Зрозуміли? О! І, власне, давайте будемо тепер розписувати, як воно, все це виглядає, як воно називається. Тобто нуль вказує на натуральність, а, де то краще писати, давайте тут більше місця. Одиничка, це у нас буде, я пишу зверху, ні, напевно, то не так буде краще. Давайте ми напишемо, я навіть знаю, що ми напишемо. Давайте будемо так, 14, 13, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ми стоїмо, слава Богу. Добре, значить, дивіться, в нас одиничка – це є чистий чорний. Чорний. Є такий. От реально чистий чорний. Двійка вже, вона може мати різні назви, але зміст той самий. Що це дуже темний відтінок і його така міжнародна назва – брюнет. Брюнет. Також ще можуть його там називати натуральний чорний. Або темно-коричневий насичений. Це таке пояснення, знаєте. Я би запам'ятала краще брюнет, щоб ви відрізняли, що після чорного зразу йде брюнет. Це такий темно-коричневий колір, грубо кажучи, так, попростого. Має чорний, але не чорний. Але все-таки так, все-таки він швидше до коричневого йде. Далі в нас буде трійка, це буде шатен. Шатен. Але його ще також можуть називати, шатен, але все-таки правильно буде написати темний шатен. Темний шатен, або його там називають темно-коричневий ще, бо потім отут іде чистий шатен, а тут п'ятірка це є світлий шатен. Світлий. Є таке. Зрозуміли? Тобто шатен може бути три відтінки, так? Тобто дуже темний, такий середній і світлий шатен. І це все насправді так. Ну його так тому по-простому можна назвати темно-коричневий, середньо-коричневий, світло-коричневий. Далі в нас шестірка.
Це є русявий, але це є темно-русявий. Тому так пишемо. Русявий, але темний. Темний. Тут просто буде чистий русявий. Русявий. А тут буде світлий русявий. Тобто знову пишемо русявий, а в дужках світлий. Світлий. Є таке десь, дев'ятий це вже є світлий блондин, тут у мене пише. Світлий блондин, тут буде дуже світлий блондин вже, чим вище, так? Дуже світлий. Блондин. Так, 11 це вже буде дуже сильно світлий, розумієте, вже пішло масло масляне, бо то блондин і блондин. Просто він може бути, ну, він тут такий максимально натуральний, я би сказала. Тут вже такий доволі світлий, а це тут такий вже прямо чуть не прозорий. А до 14-го я вже боюся доходити, тому що це буде називатись білий. І то дійсно такий буде білий, як от, наприклад, в альбіносі. Люди альбіноси – це люди, які не мають пігменту, так? І вони мають все біле. І біле волосся, воно просто таке прямо прозоре. Білі вії. Екстра. Світлий блондин. О, 12-те – це є вже суперсвітлий блондин. Світлий блондин. 13-те – це є екстра суперсвітлий блондин. Це не було. Екстра, супер, світлий блондин. І 14 це є от білий, розумієте? Ну, як ви розумієте, що тому і не використовують в багатьох фірмах 14 і 13. І навіть є фірми, де не використовують 12 і 11. Тому що насправді достатньо. Якщо навіть взяти сьогоднішні тенденції, то люди не хочуть такого суперсвітлого блондину. Для чого він? Якщо 9 і 10 це вже і так доволі світлий, скажімо, блондин, розумієте? І ну, по сьогоднішніх тенденціях отака от прозорість, так, вона не є першочерговою задачею, щоб зробити таке от освітлення, щоб в нас була настільки світла така та основа. Розумієте? Розумієте. Ось, тобто просто вам потрібно це собі фактично вивчити. Вивчити, завчити, я не знаю як. Ну, треба бажано так вчити, щоб ви собі якось, щоб це не було така заучка. Щоб це просто ви собі чітко усвідомлювали, та? Щоб воно йде знизу до гори, що там чим вища цифра, тим світліші відтінок і так далі. Тобто, отак таким чином. Тепер ми переходимо до кольорового напряму, тобто до тих цифр, які йдуть після крапки. Тобто, власне, оцей рівень глибини тону, перша цифра, її завжди разом з кольоровим напрямом розділяє або крапочка, або кома, або така рисочка. Тобто, щось має розділяти першу цифру, бо вона має свою інформацію, і наступні цифри, вони несуть зовсім іншу інформацію, так? Вони несуть кольоровий напрям. І, дивіться, вам треба зробити собі таку табличку. Має бути отак, номер, один стовпчик, наступний назва, і наступний колір. Колір. О, дивіться, що це означає? Номер – це ви просто пишете там цифру. Потім назва того, власне, відтінку, так? Як він називається під тою цифркою. А потім колір – це, власне, пояснення, з якого кольору утворився той відтінок, щоб ми розуміли зміст. Розумієте? Ну, наприклад, по-перше, почнемо з букви. Так? Дуже часто в інших фірмах там різних, може бути ще якісь букви, літери, так? Але в нас тут на міжнародній системі є одна, найчастіше літера N англійська, яка називає, ну, пояснює, що це нейтральний колір, називається нейтральний, або натуральний, так, нейтральний,
І з чого він складається? Він складається, у нас була тема, якщо ви уважно слідкували, про первинні, вторинні кольори і про кольорове коло. І, власне, нейтральний означає, що в нас є три первинні кольори – це червоний, жовтий та синій. І ми їх змішали в рівних кількостях один до одного. Та в нас виходить такий нейтральний коричневий відтінок. Зрозуміли? Ось, і оце N означає, що там міститься оцей нейтральний коричневий тон. Зрозуміли? Ну так, напишемо так. Червоний плюс жовтий і плюс синій. Зрозуміли? І це буде називатися нейтральним. Але в рівних кількостях. Перегляньте собі цю тему в лекціях, щоб ви собі нагадали. Це от якщо буде стояти літера М. Далі, одиничка, якщо в нас стоїть там, то одиничка в нас переважно в усіх міжнародних, ну не в усіх, а просто в міжнародній цифровій системі означає попелясти. Попелясти. І, звісно, що колір, з якого утворився насправді попелясти, це є синій. Синій. Далі, наступна цифра поширена, це є 2. І називається вона може звучати так, перламутровий, відтінок перламутровий. Перламутровий. І оцей перламутровий виник звідки? Від фіолетового. Колір, з якого він виник, називається фіолетовим. Зрозуміли? Трійка. Трійка. Це завжди золотистий. Золотистий відтінок. Золотистий. І колір, з якого він виник, це є оранжевий. Брешу. Брешу, брешу, брешу. Жовтий, жовтий, жовтий. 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 Жовтий колір – це є золотистий відтінок. Четвірка – це є мідний. Це вже буде оранжевий. Це вже буде оранжевий. Колір, з якого виник – це оранжевий. Далі – п'ятірка. Переважно – це є махагон. Махагон. І складається він з 3/4 червоного і плюс 1/4 синього. Розумієте? Бо це в основному червоний, але там він трішки синього і він не є таким чистим червоним, він є таким цікавим. 6 – це вже чисті червоні. Ну, ясно, що чистий червоний виник від червоного, тут нема ніяких нюансів, так? Колір, з якого він утворився, це і червоний. І 7. 7 – це є зелений. Так? Це не означає, що в нас, якщо стоїть 7 в кольоровому напрямі, то у нас барвник буде зеленим відтінком. Ні. Він там може стояти ще в сумі з чимось. З чимось переважно теплим, для того, щоб, власне, зробити цей відтінок збалансованим і не таким, наприклад, там, яскравим. Тобто він не стоїть для того, щоб утворити нам зелене волосся, щоб ви розуміли, так? Зелений і зелений. Ось, момент, що коли ми з вами бачимо іноді в переліку, наприклад, цифри не так, як тут написано, 34. Тобто, от, наприклад, цей барвник, як ми можемо зараз прочитати? От нам треба прочитати назву і зрозуміти зміст того кольору, того барвника. Тобто, ми Русявий. Так, ну і уточняємо, що це світло-русявий. Світло-русявий, золотисто-мідний. Також, повинні розуміти, що, наприклад, після крапки стоїть перша цифра, і є друга цифра. І треба розуміти, що тут однозначно більше тої першої цифри, а тої другої
є, але в меншій кількості. В якій, наскільки меншій кількості, це коли ви прийдете там на якусь там лабораторію і побачите, що вони там дають, як вони це створюють, і наскільки її там менше. Але то не важливо для нас, коли ми в салоні. Основне, що ми розуміли, що реально золотистого тут більше, цього тут менше. Далі, може бути, ну і якщо є наступні цифри в інших фірмах, то, наприклад, фірма Schwarzkopf, там може бути 4, по-моєму, після крапки, там такі суперкольори. Якісь там формули вони собі вигадували. Тут також важливо, що якщо в нас, наприклад, буде 8,44, наприклад, так, то в нас після крапки дві однакові цифри, то це буде називатися інтенсивний мідний. Тому ми повинні розуміти, що якщо стоїть після крапки будь-які дві однакові цифри, це буде інтенсивний відтінок, тобто інтенсивний насичений, так, тобто дуже стійкий. Тобто це говорить нам, дає таку певну інформацію, що це буде, наприклад, дуже попелястий, або дуже мідний, або дуже золотистий. І ми маємо розуміти, чи нам це потрібно, чи ні. Іноді нам це потрібно, а іноді зовсім ні. Клієнтці краще буде, коли буде такий м'якший, наприклад, та їй більше таке подобається. Ну ви це узгоджуєте, вона це дивиться отак, мені подобається. А ви ще знаєте глибину, що це означає, що це буде дуже насичений, а це буде м'якше, розумієте? Також, ми ще говоримо про насиченість, та отих барвників. І повинні розуміти, що також насиченість позначається цифрою 0. 0, так? І от, власне, важливо, де той 0 знаходиться. От якщо 0 стоїть перед кольоровим напрямом, наприклад, це буде виглядати так. Це може виглядати так. 8,03. Або може бути і більша така цифра, може бути 0,34 в якійсь фірмі. Може так бути, так? А може бути після кольорового напрямку 8,30 або 8. Отак, так? Що це означає? Тобто, якщо в нас перед кольоровим напрямом стоїть, то це означає, що цей колір м'якший, пом'якший. Якщо 0 стоїть перед кольоровим напрямком, пом'якшений, такий, скажімо, ну як вам ще пояснити, не такий насичений, скажімо так. Якщо ж ця цифра стоїть навпаки, тобто після кольорового напрямку, то це дуже яскравий відтінок. Зрозуміли? Ну це треба трошки собі так запам'ятати. Перед пом'якшує колір, а після навпаки це буде насичений колір. Яскравий, зрозуміли? Ну і в принципі, ну тут от ми мали так само писати о 0. Бо оцей 0 в даній ситуації означає таку натуральність, бо тут немає ніякого напряму. Ні там, ні там, ні перед, ні після. Просто 0. Це говорить про натуральність. Тобто отут ми визначаємо просто наскільки наша клієнтка, на якому вона прийшла рівні. Вона прийшла на якомусь рівні, просто якщо вона натуральна, не фарбована, це зразу ми прикладаємо там навіть рядочку її до тої, що є в фарбарті. І можемо таким чином визначити, на якому вона рівні. Якщо ж вона прийшла з барвником на волосся, це ще складніше. Ми виясняємо, на якому вона зараз рівні є з тим барвником, а також уточняємо, на якому вона природньому рівні, якщо там той корінь відріс і так далі. Ну, тобто звідти випливає дуже багато задач для того, щоб потім грамотно підібрати наступний варіант фарбування, так, щоб в нас не вийшло зелене і так далі. Розумієте? Тобто це такого плану. Ну, на даному етапі все, що вам треба запам'ятати, оті всі рівні вивчити, оті кольорові напрями, і оцей по насиченості зрозуміти, що дві однакові цифри – це дуже інтенсивний тон, що перед кольором 0 означає пом'якшення, після означає яскравість. Все. На даному етапі це ваша задача. І це та тема, яку я даю в кінці кольорознавства, для того, щоб коли ми з вами прийдемо з вересня уже на колористику,
Ми вже запам'ятали, просто трішечки собі пригадали, про що тут мова, правда? І, власне, що далі розуміли, будемо глибше потім говорити, що можна, що не можна змішувати, і так далі, щоб в нас не виникало моментів жовтих, зелених, або таких, що в нас там волосся відпадає. Тому що сьогодні ви почули все, зрозуміло вам? Так. Нема питань?